Доброго раночку, любі телеглядачі! Як ми з вами і обіцяли, до нас на гостини вже завітала прекрасна психологиня Вікторія Гуро. Разом з нею сьогодні будемо говорити про ігри, настільні ігри та взагалі будь-які, яку роль вони відіграють у створенні сім'ї і взагалі в родинній атмосфері. Доброго ранку, Вікторія! Доброго ранку, дівчата! Доброго ранку всім! То все ж таки, є користь настільних ігор чи немає? Вікторія заплуталася, вона думала, є, нема. Є користь і в настільних іграх, є користь і просто в іграх, тому що їх дуже величезна кількість. І якщо настільні ігри – це вже для більш старшого віку діток, то звичайні ігри, ті, які передбачають у собі просто спілкування, просто розвиток уяви, розвиток фізичних здібностей, інтелектуальних здібностей. Це може бути гра отака от застільна, коли за час чи під час сніданку або обіду можна розіграти якусь сценку, можна спробувати себе у ролі якогось актора. Це якщо ми говоримо про дітей молодшого шкільного віку, да, дошкільнят, і батьки можуть переключатися, звісно, якщо не лінь. Чим саме корисні ігри? Якщо, наприклад, говорити спочатку про дитину, зокрема, про її світ, про те, як впливає на її виховання, світосприйняття, на психологічні, можливо, якісь моменти? Взагалі, дитина пізнає світ через гру. І вона вивчає цей світ через експерименти. І хто може допомогти їй пізнати цей світ через експерименти? Тільки дорослий. Хоча, в принципі, і сама вона так само може експериментувати, але чим це може закінчитися? Історії бувають різні. Да? Так само, як там спробували, це навіть з мого особистого досвіду. Я прийшла додому, і моя донька менша, це ще було там 7 чи 6 років їм, вони гралися просто ляльками із сестрою. От, і вони спробували відтворити мандрівку в ліс і побудували з маленьких таких, я не знаю, де ті дрючечки взялися, але ж побудували вогнище. От, і ну, я розумію, що якби я не прийшла, то, можливо, там те вогнище б і підпалилося. Тобто є варіант того, що дитина може лихо зробити, просто граючись. Яка користь і для чого грати взагалі дитині? По-перше, розвиваються комунікативні якості, розвивається вміння слухати і прислухатися, вміння співпереживати, це якщо говорити про такі соціальні норми, вміння допомагати іншим і вчасно допомогти собі. Якщо говорити про розвиток інтелектуальних здібностей, то так само, бо ігри ж є різні. І якщо для маленької-маленької дитини там, від року до 4 років, це може бути просто активна гра для того, щоб дитина навчилася бачити світ навколо себе, прямо от такий близький-близький. Да? Навчилася турбуватися про себе, турбуватися про свій комфорт, то це саме цей період і треба вже вчити. Навчилася бути відповідальнішою, навчилася бути самостійнішою. Досить часто я спостерігаю картину, коли батьки не дають можливості це зробити. Вони намагаються допомогти, підсадити, підставити, підкласти. Ну, тобто опіка така є. І це має бути, але в достатній кількості. Не в надмірній, а в достатній. Для того, щоб дитина могла самостійно приймати рішення. Що таке гра? Якщо ми говоримо про настільні ігри, це вже шкільний вік, там від 6 і старші діти, і підлітки в тому числі. Отут просто ну, вони є класними, бо дитина вчиться брати на себе відповідальність, вчиться, розвиває лідерські якості якісь. І батьківська задача або задача старших людей, які так само активно приймають участь у цих настільних іграх разом з дітьми, просто затормозити себе, спокійно поспостерігати і дати можливість дитині проявити себе, навіть якщо це неправильна якась дія, неправильне рішення прийняте, але без помилок ніхто не вчиться. І коли ж вчиться жити серйозним життям, як не через гру? А наскільки важлива участь батьків в таких іграх в будь-якому віці? Важлива, тому що дитина – це папушка, неважливо, скільки років, і діти вчаться тільки на прикладі батьківському, і якщо батьки показують приклад про шахи там, не знаю, ще про якісь інші ігри, ті самі спортивні ігри, активні. Якщо дитина бачить, що батьки у вільний час, там відпочинковий, грають у якісь спортивні ігри,
значить, це правильно і так має бути. Це зближує її. Ну, те, що зміцнюються родинні зв'язки, то це 100%. Це перевірено, статистика є, і соціологи, і психологи на цьому поставили знак оклику, тому що результат дуже хороший. І для того, щоб пізнати одне одного краще в сім'ї, інколи буває так, що люди живуть 25-30 років, а один про одного не знають якихось там елементарних речей. Коли питаєш, який улюблений колір у мами? Я не знаю. От, і тато не знає, ніхто не знає, який улюблений колір у мами. І мама навіть може не знати. А через гру такі речі стають явними, і для того, щоб комфортно було, було проживання комфортне у родині, то краще грати в такі настільні ігри, їх досить багато зараз, дуже багато різних центрів і організацій, які займаються конкретно підтримкою психологічною, соціальною для сімей, вони безпосередньо і самі придумують такі настільні ігри. Зараз взагалі дуже модно, якщо прослідкувати там рух психологів і їхній розвиток, то дуже багато психологічних ігор, які конкретно направлені на виявлення якихось сторін у людини, або слабких, або сильних. І досить часто через гру керівники організацій пізнають своїх працівників, підлеглих. Просто звичайна собі така корпоративна гра, застільна за чашкою кави. Да, це навіть не міні-тімбілдинг, да? Тому що тут не говоримо про згуртованість колективу, а тут просто на виявлення якихось певних особливостей, про які людина може сама і не здогадуватися, тому що психіка така багатогранна, і людина взагалі вона така повинна бути наповненою, да? І через гру ми можемо оці всі ресурси виявити. Інколи буває так, що в процесі гри людина показує свої темні сторони, про які вона нікому не говорить і не хоче говорити. От, інколи через гру можемо побачити, яка людина може бути у колективній роботі, наприклад, в мандри, там, в ліс, да, з ким би ви пішли у подорож. Да, не знаю, от із ним не пішло, не пішла би, тому що він в грі себе показав якось не так, як би мені хотілося. Да? Немає впевненості у людини. Так, Галю, будемо з тобою грати. Я сиджу і думаю, що нам потрібно Вікторію запрошувати на чай і на каву, щоб влаштовувати такі цікаві ігри. Тобто ми вже, знаєте, перейшли із розряду, коли потрібно грати з дітьми, так, до розряду з колегами, так, з дорослими. Тобто, бо дорослі – це ж ті самі діти. І так само інколи хочеться переключитися просто від побутових оцих проблем чи задач, нехай це будуть не проблеми, да, завдання просто, які ми кожного дня виконуємо. А гра дає можливість виключити кнопку «Думай про сьогодні», да, і дає можливість бути тут і тепер. Я скажу, що нам доводилося ходити на квест, гру, і дійсно ми побачили, хто з нас, з наших колег, от такий кмітливий, хто може там здогадатися і так далі. Тому ми це прослідкували. Ну, ігри ж так само вони розвивають і настільні, і ненастільні, вони так само розвивають і креативне мислення, і творче, і стратегічне мислення, і логіку включають, ніби, та ні, я логічно думати, ні-ні. От, а це якщо про дітей говорити. А через гру можна виявити у дитини дуже багато сильних сторін. І це що дає викладачу або батькам? Це дає підтримку. Да, і засіює простір віри в себе. От, дивися, ти ж там справився, значить у тебе вийде виступити на публіці, постояти біля дошки, розказати вірша. Ну, тобто через гру можна показати дитині, який ти насправді або яка ти насправді. Ось. Тобто гра, по-перше, зближує, по-друге, відкриває її людину трошки по-іншому, допомагає дізнатися більше щось про неї. І, по-третє, вона розвиває ваші якісь такі певні творчі здібності, навики. Да, да.
Вікторія, що ви скажете про, наприклад, дорослих дітей? От часом буває з батьками, з маленькими дітьми легше пограти. Ось, наприклад, коли це вже 9-класник, там 8-класник, ось такий тінейджер, вік тінейджера, якось складно трошечки поспілкуватися з ними, заманити якось, пограти в якусь гру. Ну, тут уже в такому віці треба давати можливість дитині зробити власний вибір. І чого ти хочеш? Це перша умова спілкування із підлітками раннього підліткового віку, середнього, старшого, бо 10 підлітковий вік, 10-11 років, а у багатьох в 9,5 починаються погляди змінюватися, тобто вже дитина виходить на рівень підліткового віку. І тут треба просто запитувати, чого ти хочеш. Якщо дитина говорить, що я не знаю, чого я хочу, ну дивись, наша батьківська задача запропонувати, є оця гра, є оці розваги, і оце, чого ти хочеш. Хочеш туди з друзями піти? Якщо дитина говорить, о, класно, з друзями, квест-кімната – це теж та сама гра. І вони через оці стресові моменти, які є у квест-кімнатах, або через просто звичайні квести, які можна організовувати на свіжому повітрі, в лісі, вони ж пізнають і себе, і своїх друзів, вчаться бороти свої страхи. І це теж дуже важливо в підлітковому віці. І тут батькам не треба боятися або хвилюватися, бо типу дитина грається з однолітками, а зі мною не грається. Класно, коли є у цьому колі однолітків їхніх хтось старший, тобто ну не на 20 років, наприклад, да, не батьківського віку, а просто старший типу наставника, людина-тренер, який веде за собою, який розказує, показує, є другом, не оцінює, не критикує, а просто підправляє і веде за собою. Інколи буває, що немає у дітей у такого підліткового віку довіри. І відповідно, а особливо, якщо з батьками багато конфліктів, бо батьки час від часу вони що роблять? Тягнуть за собою, типу думають, що так краще буде. Да? Наміри усіх батьків вони є хорошими, але не завжди форма подачі цих намірів корисна і приємна, комфортна для дитини. І тут треба робити, мабуть, стоп батькам. Просто спостерігати за дитиною і спостерігати за її бажаннями. Бо дуже важливо не зламати хотіння, не зламати оце бажання спілкуватися з іншими, гратися, так само перемагати і отримувати поразку. Бо це теж дуже важливо розвинути вміння залишатися там, на задніх рядах. От, досить багато дітей, батьки яких там хочуть, щоб дитина досягла супер-мега якихось успіхів, хочуть, щоб вона стояла на п'єдесталі. Досить часто так буває, що дитина просто не дострибує до тієї батьківської планки, залишається десь на нижньому стільчику, занижує самооцінку і сама собі, і відповідно у соціумі ми ж як транслюємо в наш внутрішній настрій, і люди нас такими бачать. І якщо дитина думає, що вона лузер, там, да, як в їхніх рядах говорять, то відповідно її такою і сприймають. І тут важливо просто допомогти дитині, показати, що ну, поразка – це теж нормально. І я була, наприклад, якщо я мама, я була у такій самій ситуації, і я теж програвала, і це є нормально. Саме так мені тата пояснював, коли я вперше програла в шахи. Вікторія, ми дякуємо вам за те, що завітали до нас на гостину, за те, що розповіли, скільки цікавого про ігри. Я думаю, що саме це послугує таким мотиваційним, підштовхувальним моментом для наших телеглядачів. Якщо вони ще не грали в ігри, давайте, вводьте таку традицію в вашу родину. Взагалі це гра, тому варто грати всім у будь-якому віці. Дякуємо вам.